Одразу три судна з українським зерном вранці 5 серпня покинули українські порти і прямують у бік морського гуманітарного коридору. Першим о 6:30 із порту Чорноморська вийшов «Балк Роджен». Проведення судна забезпечили два буксири, які через годину вивели з порту суховантажне судно «Полернет». Далі караван рушив у бік Одеського порту, звідки близько 7 години ранку вийшов «Балкер» «Навістар». Загалом на борту цих суден перебуває понад 58 тисяч тонн кукурудзи. За планом, суховантажі мають пройти узгодженим безпечним коридором до берега Туреччини, звідки після огляду через протоку Босфор вийдуть у Середземне море. Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна, згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі. Ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно за 32-33 години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення. Найбільш задоволеними залишились моряки, які вже давно не бачили своїх рідних. Чоловіки розповідають, що за цей час безмежно скучили за своїми сім'ями. Я щасливий, що ми виходимо з Одеси та скоро зустрінемось з родинами. Дякую, Україна! Тут ми знаходимося в порту Одеси з 22 февраля. Сьогодні будемо відчалювати і приблизно через там півтора-два дня будемо вже в Стамбулі. Відчуття, звісно, не передати словами, що наконец-то вот зійдемо в Стамбулі з судна, пойдемо всі по домам з родителями, з родними, з сім'єю увидимося. Нагадаю, українська сторона 22 липня підписала з Туреччиною та ООН угоду, яка включає зобов'язання сторін щодо безпечного функціонування експортних маршрутів у Чорному морі. Такий ж документ підписали Туреччина, ООН та Росія. Якщо й надалі рухатися коридором буде безпечно, то Україна планує обробляти понад 100 суден на місяць.